Двома старовинними полотнами, датованими першою половиною 19 століття, поповнилась запорізька колекція живописних робіт, присвячених Олександрівську. Це копії пейзажів маловідомого художника-аматора Хижняка. Його ім'я поки не вдалося встановити. Ескіз до картини з видом на Дніпро та східні береги Хортиці і виконане олією полотно з зображенням північної частини острова. Обидві роботи написані у 1845 році і тривалий час зберігалися у Державному архіві країни-агресора. Кілька місяців тому запорізьким дослідникам вдалося отримати їхні електронні копії. Але презентувати широкому загалу завадила війна, розповів Суспільному історик Віктор Філас. Хижняк був одним із таких, який був некласним художником, вивчився і в Олександрівську все життя пропрацював в цій Олександрівському реальному училищі, викладав малювання і, звісно, якщо викладав малювання, він і малював. Спочатку живописні роботи Хижняка належали приватній колекції церковного діяча з Гадяцького повіту Полтавської губернії архієпископа Парфенія. Був відомим зберігачем і поціновувачем українських народних цінностей, картин, раритетів. Тут збирався це. А потім, коли він переїхав в Можай, став епіскопом, вся ця колекція була у нього там, і він її подарував Румянцівському музею, який потім став архівом даних актів. В архіві обидві роботи зберігалися недбало, каже історик. Складене в четверо живописне полотно було суттєво зіпсоване. Перша робота – це вид на Хортицю і село Вознесенка, десь приблизно з того місця, де знаходиться зараз Тарасова груша. Острів Хортиця, бачимо, остров Розтьобін. Тут Пилипівська церква, Вознесенська пристань, ну і частина села Вознесенка. Ця картина теж була з овалом. Овал – це такий фокусировка, да, для звертання уваги. Це така, як я казав, вже була модна річ на той час. Друга робота – ескіз із північними скелями Хортиці – збереглась краще, каже науковець. На передньому плані ми бачимо правобережну частину сучасного міста Запоріжжя, і оце місце, де зараз знаходиться скала Багатир, це місце, де зараз знаходиться машинний зал «Дніпрогес-1» на правому березі. Бачимо острів Дубовий один, да, бачимо Трестоги острови, які зараз видно дуже гарно, які збереглися зараз. Бачимо острів Хортиця. Обидві роботи є рідкісною знахідкою, адже великий масив живописних полотен провінційних митців позаминулого століття втрачений назавжди, підкреслив Віктор Філас. Після перемоги України у війні з Росією дослідники планують організувати презентацію копій картин Олександрівського живописця. Для цього серед місцевих художників шукатимуть того, хто зможе з електронної копії зробити близькі до оригіналу полотна, до того ж збільшити їх у масштабі. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.